по всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Для меня школа была не только местом, где я учился именно, ну, знаниям, урокам, но еще и моя первая школа актерского мастерства, потому что у нас еще в школе были так называемые агит-бригады, это пионерские вот эти вот отряды. Мы там собирались и делали всякие сценки, выступления, ездили на конкурсы там какие-то междуобластные. Привет, любі п'ятикласники! Рада вітати вас на черговому уроці української мови. І з вами знову я, пані Юлія. Мені особливо приємно, що учнями на сьогоднішньому уроці будуть такі відомі особистості – пан Олег і пані Наталія. Сьогодні разом із вами і нашими учнями ми будемо вивчати обставину як другорядний член речення – а також повторимо всі вивчені раніше члени речення. Спершу – бліц-опитування за результатами попередніх уроків. Ви бачите питання. Вам потрібно відповісти лише «так» або «ні». Готові? Так. Отже, перше питання. Підмет і присудок можна вважати словосполученням? Ні. Ні, тому що підмет і присудок – це вже речення. Вже речення, так. Так. Друге питання. Домашній улюбленець – це словосполучення? Я думаю, так. Що так. Так, це словосполучення. У словосполученні питання ставлять від залежного до головного слова. Пригадаємо головне й залежне слово. Наприклад, домашній улюбленець. Головне слово – улюбленець. Так. Улюбленець який? Домашній. Це залежне слово. Отож, питання залежного. Ми ставимо від головного ні, до ні. залежного, чи від залежного до головного? Можна і так, і так. Від головного до залежного. Який? Домашній улюбленець. Так. Тому, якщо у вас питання третє, у словосполученні питання ставлять від залежного ні, до головного ми, слова. Ні, відповідаємо ні. Ні. Наступне. Граматична основа – це підмет і присудок. Так чи ні? Так. Сміливіше. Граматична основа може складатися лише з підмета або лише з присудка. Буває таке? З попереднього? То ні. А мені здається, буває. Буває, так. Інколи граматична основа виражається або підметом, або присудком. За метою висловлювання речення бувають окличні й неокличні. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. А за емоційним забарвленням – окличні й неокличні. Так. Відповідно, відповідь на це питання – так чи ні? Ні. Ні, молодець, Олег. Дякую. Сьоме. У поширеному реченні є другорядні члени. Так, так чи ні? Так, так, воно ж так. Поширене. Правильно. Звичайно. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Так чи ні? Ні. Прямий відмінок – це називний. Хто що. Так? Непрямі відмінки – це кого чого, кому чому, ким чим, на кому на чому. Отож, додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Так, так. Чи ні? Так. Так. Так, я відповіла на восьме. Так. Означення підкреслюємо пунктирною лінією. Так чи ні? Ні. Ні. А як підкреслюємо значення? Хвилястою. А пунктирною – додаток. Додаток. Так. Так. Наступне завдання. Який член речення? Ви бачите виділене слово. Потрібно назвати, який це член речення. Найкраще це визначити, якщо поставити питання. Отож, вітаміни. Підмет. Правильно, вітаміни – це підмет. Вітаміни потрібні організму. Присудок, це присудок. Це присудок, так. Так, це присудок. Вітаміни є потрібні, присудок. Вітаміни потрібні організму. Організму – це? Додаток. Додаток. Молодець, Наталя.
Попередні уроки ми з вами разом з нашими домашніми улюбленцями вивчали різні теми. І я дуже дякую вам, шановні глядачі, що ви вже надіслали стільки світлин з вашими домашніми улюбленцями. Пам'ятаєте, що з котами ми вивчали словосполучення, і я дякую за цю світлину з міста Хуст Закарпаття. Разом із кроликами ми вивчали речення. І ось такий кролик готовий до вивчення речень з міста Києва. Нумо практикувати. На третьому уроці ми вивчали разом із нашими домашніми улюбленцями собаками види речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. От зараз спробуємо пригадати. Дуже емоційна забарвлена собачка. Так. Отже. Забарвлена. Пригадаємо, щоб вам було легше визначати. Отож, за метою висловлювання бувають розповідні, питальні, спонукальні. За емоційним забарвленням – окличні і неокличні. І потрібно ще назвати граматичну основу кожного речення. Це підмет і присудок. Перше речення, прошу, Наталя, читайте. Погляд собаки буває різним. Так. Погляд – це підмет. Так. Буває присудок. Так, буває різним буде присудок. Так, буває тому що різним. Буває яким. Правильно, граматичну основу. Погляд буває різним. Яке це речення за метою висловлювання? Розповідальне. Розповідне, так. За емоційним забарвленням? Неокличне. Неокличне, правильно. Прошу, Олег, наступне речення. Так, що він може означати? Він – це підмет, так. Може означати присудок. Так, правильно. Це речення питальне. Так. І воно окличне, так? А є знак оклику в кінці? А, це ознак оклику, все, зрозумів. Так. Неокличне. Неокличне, так. Правильно. Прошу, Наталя, наступне. М'який погляд свідчить про любов? Так. Погляд – це підмет, свідчить про любов. Свідчить? Так. Присудок. Присудок, так. Так, неокличне, розповідальне. Розповідне. Правильно, Олег. Уважно собака дивиться під час спостережень за кимось. Так. Собака – це підмет, дивиться – це присудок. Так. Це речення розповідне і воно неокличне. Все правильно. Наталю? А який погляд має ваш домашній улюбленець? Так. Погляд, підмет має присудок. Подивіться уважно. Пам'ятаєте, що підмет відповідає на питання «хто тоді підмет, що?». Тоді підмет – домашній улюбленець. Улюбленець. Так. Має присудок. Так. І це неокличне питальне речення. Супер, все правильно. Молодець. Так, і останнє, Олег. Розкажіть. Можу сказати, що воно окличне. Так. Так, це речення окличне, і воно не поширене. І воно не поширене, так. Правильно. А яке воно за метою висловлювання? Воно спонукальне. Правильно, спонукальне. Дякую. Сьогодні разом із нами на уроці будуть ще одні наші домашні улюбленці – це папуги. Тож, усі речення будуть саме про них – папуг. І разом з ними ми продовжимо вивчати другорядні члени речення. На попередніх уроках ми вже вивчили додаток і з'ясували, що додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Кого чого, кому чому, кого що – ким чим, на кому, на чому. І підкреслюємо додаток. Як, Олеже? Підкреслюємо додаток як? Пунктиром. Пунктиром, пунктирна правильно. Лінія. Пунктирною лінією. Означення відповідає на питання, який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрі. І підкреслюємо означення, Наталко. Хвилькою. Хвилястою лінією. Правильно. І сьогодні ми з'ясуємо, що ж означає обставина, на які питання відповідає та як ми її підкреслюємо. Запам'ятаймо. Обставина – це другорядний член речення, що вказує на ознаку дії, місце, час,
причину, мету, спосіб дії і відповідає на питання «як», «де», «куди», «звідки», «коли», «відколи», «чому», «з якою метою», «навіщо». Підкреслюємо обставину «пунктир», крапочка. Пунктир і крапочка. Так. Це ти і я. Два товариша. Да, ти пунктир, а я в крапочка. Так, отож, наступне завдання. Прочитайте речення і визначте, на які питання відповідають обставини в наведених реченнях. І на що вони вказують. Отож, перше речення. Наталочко. Удома в багатьох дітей є папуги. Так, так. Удома. Так. Питання. Де? Правильно. На що вказує? Місто. Місце. Правильно. Вказує на місце. Дякую. Олеже? Із цими пташками завжди весело. Так. Тут буде обставина весело. Так. І вона відповідає на питання як. Як? Правильно. І ще одне речення. Прошу, Наталка. У квартирах в хатах мешкає цей дивоптах. Так. Також про місце. Місце і питання? Де? Де? Так, а зверніть, будь ласка, увагу, якими частинами мови може виражатися обставина. У першому реченні «удома» яка це частина мови? На питання «де» відповідає прислівник, тому це у. Прислівник. «Де» – «удома» – прислівник. «Весело» – «весело» – «який», «яка», «яке», «які». На реченні. А в нас питання «як». Ага. Це прислівник теж. Так. У квартирах, в хатах. У і в. Це службові частини мови, це прийменник. В квартирах і хатах. Яка частина мови? Так же, як удома. Іменник. Хто що? Іменник, так? Що? Іменник. Квартира і що? Хата. Іменник. Отже, запам'ятаємо. Обставина може виражатися прислівниками. Пташка співає дзвінко. Як дзвінко? Це прислівник. Іменниками у непрямих відмінках разом із прийменниками. Папуги живуть у клітках. У – це прийменник, клітках – це іменник. Нумо практикувати. Ваше завдання – виписати обставини з наведених речень і вказати, на які питання вони відповідають. Я прочитаю зараз повністю речення. Вам потрібно буде виписати лише обставину. Можете робити це в колонку. Обставина і тире питання. Домовилися? У світі існує близько 150 видів папуг. У них дуже міцний гачкуватий дзьоб. З його допомогою вони добувають собі їжу, лазять по деревах, використовують його як зброю. Великі папуги дзьобом можуть легко перекусити металевий дріт, розбити кокосовий горіх. Виписуємо. Я бачу у світі. Так, гаразд. Ну, ми перевіряти разом, так? Отже, перша обставина, яку ви виписали? У світі. У світі, правильно. У світі – це перша обставина. На яке питання вона відповідає? Де? Де? Молодці. Моя удача, моя удача. Далі, наступна. Наступну обставину, яку ви помітили? У другому реченні є обставина? Ні, нема. Мені здається, що нема. А дуже? А, дуже. Дуже. Це теж як? Обставина. Угу. Як? Так. Відповідає на питання як. Так. У третьому реченні?
Лазять де? Лазять по деревах і мені ще здається, як зброю. Використовують як що? Тут ні, питання що. Угу. А по деревах де? Угу. Це угу. Обставина. Так. Далі, наступному реченні. Легко, так? Питання? Як? Як? Легко. Це теж обставина. І все. Ну, ми практикувати далі. Ваше завдання – дібрати до наведених фразеологізмів слова з довідки. Нумо виконувати разом. Угу. За 3-9 земель що означає? Де? Далеко. Де і означає далеко. Правильно. Дуже далеко. Дуже далеко. Наче грім серед ясного неба. По-перше, де? Де, по-друге, так. Що? З довідки добираємо слово. А, несподівано, так? А. Так, з довідки. Несподівано, правильно. Так. Далеко. Від усієї душі. Щиро. Щиро. Щиро, так. За 7 замками. Надійно. Так, як за мною. Зараз ми всі так. Сидимо за 7 з замками від коронавірусу. Так, правильно. Просто небо. Надійно спрятались. Просто небо. Просто небо. Скрізь. Ні, а. На дворі? На дворі. На дворі, так. Просто дворі, небо так. На дворі. А от куди оком не глянеш, це скрізь. Куди оком не глянеш? Це так, скрізь, так. Так. Ваше завдання ще – скласти речення з будь-якими, на ваш вибір, фразеологізмами. Можна по одному реченню. З будь-яким, так. Угу. За 3-9 земель, наче грім серед ясного неба, я заспівала від усієї душі. І куди оком не глядеш, за 7 замками, за 7 замками сиділи люди, які зараз дивляться наші учні, сиділи з нами і вивчали вдома українську мову, тому що просто неба її вивчати не можна. Супер! Найкраще речення, яке я чув. Так, прошу, Олег. Сидячи вдома за 7 замками, я тільки те й думав, щоб піти до школи та навчатися. Так, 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 може бути, моя за 7 замками. Та школа так, знаходиться за 3-9 земель, так. А мама-вчителька сказала, що сама мене все навчить. Мама-вчителька – це я. Так. Мама-вчителька, яка з'явилася, наче грім серед ясного неба. О, молодці. Наступне завдання. Поставте слова, що в дужках, у правильній відмінковій формі. І визначте, якими членами речення є ці слова. Отож. Наталко, перше папуги, речення. Найулюбленіші домашні птахи в усьому світі. І це обставина. Обставина. На яке питання відповідає? Де? На питання відповідає. Правильно, так. Наступне речення, прошу. Вони є дуже розумними та кмітливими тваринами. Так. Тваринами – це додаток. Це додаток, правильно. На яке питання відповідає? Ким? Ким чи? Правильно, чим? Правильно. Угу. Наталко. Часто папуги виступають у цирку. Теж обставина, теж відповідає на питання «де». Так, все правильно. Олеже. Щоб такому птаху було не сумно сидіти в клітці, для нього чіпляють різні перекладинки, так? Гойдалки, так. Дзвіночки, іграшки. Так. Так, птаху – це підмет? Так? Ні. Це не підмет, так? Кому птаху, чому? Питання кому чому, так. Це теж додаток. Додаток, так. Було насильно. Де? В клітках це обставина. Так, в клітці. Правильно. В клітці так. Це обставина. Так. Молодці. Дякую. І улюбленці наших глядачів. Я отримала від вас, любі глядачі, дуже багато різних цвітлин. І, зокрема, із папугами. Перша наша папуга з Миколаєва. Ось що про свого домашнього улюбленця пише господиня. Ім'я цього папуги – Інокентій. Нещодавно йому виповнилося 6 років. Він уміє гарно говорити. Навіть інтонаційно передає свій настрій та бажання.
Ваше завдання, любі учні, визначте обставини у цих реченнях. Угу. В першому реченні є обставини? На мій погляд, нема. Немає. Нема. Правильно. В другому реченні? Нещодавно йому виповнилося 6 років. А нещодавно? Нещодавно. Відколи? Так? Коли? Так, коли. Правильно. Угу. Коли? Далі. Він вміє гарне, гарно. Гарно, правильно. Питання? Як? Як? Так. Наступне. І тут я не згодна. Він навіть інтонаційно передає свій настрій. Він не свій повинен передавати, а настрій господині. Настрій господині, так. Тому що попуга, його основна праця – це копіювати господиню. Так. Інтонаційно. Це теж обставина. Як? Питання – як? Так. Наступний наш папуга. Це наш лимончик. Полюбляє сидіти на плечі і говорити без угаву. Подеколи смакує плінтусами та дверима. Усе, що є довкола, він хоче спробувати на смак. Отож, назвімо обставини. Я теж недовірлива людина. Все люблю на смак. Де обставини в цих реченнях? На плечі. На плечі, правильно. Ще. Без угаву як? Без угаву, правильно. Подеколи де? Подеколи коли. Але так. На двері. Так. Це що? І? Що є довкола. Довкола. Правильно. І на смак. Як? На смак. Так. Наступний – Шарлі. Шарлі – розумний папуга. З дитинства він уміє говорити. І на сьогодні вже знає 70 слів. Ого. Називаємо обставини. Нема. З дитинства. Ні? Відколи. Відколи. Відколи, можна вважати, так. І? Сьогодні. На сьогодні. Так, правильно. Це хвилястий папуга, його звуть Юрій. Він найкращий папуга у світі, адже вміє говорити. Слова «Привіт», «Дай цьом» та «Я тебе люблю» наша сім'я чує постійно. Так, де обставини? У світі. У світі, правильно. Адже вміє, ні? Ні, це не обставина. Слова «Привіт», «Дай цьом». І останнє слово? Постійно. Постійно, правильно. Тоша – улюбленець 5-річної Квітослави. Дівчинка доглядає за ним сумлінно, годує вчасно і самостійно. Він відповідає їй взаємністю і радісно летить до рук. Де обставини? Сумлінно. Сумлінно. Як? Вчасно. Вчасно і самостійно. І ще? Радісно. Радісно. Молодці. Отож, ми вже з вами вивчили всі другорядні члени речення. Додаток. Кого, чого, кому, чому, ким, чим, на кому, на чому. Означення. Який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. І обставина. Де, як, куди, коли, звідки, чому, навіщо, з якою метою, відколи та інші. Нумо практикувати. Оскільки в нас вже обмаль часу, ми виконаємо усно це завдання. Вам потрібно назвати всі члени речення. Спробуємо. Наталю, перше речення зачитуйте. Найчастіше. Так. Це обставина. Правильно. У квартирах. Де? Обставина. Правильно. Утримують. Каково? Присудок. Присудок. Так. Дальше. Хвилястий. Який? Це прикмет. Означення. Означення теж? Ну, ми говоримо про члени речення, так. Ага. І папужок. Так. Це підмет. Ні. Яке питання буде? Папужок. Кого чого? Який член речення? Додаток. Додаток. Так. Угу. Прошу, Олег. Ага. Вони живуть у клітках. Так. Вони – це підмет. Так. Живуть присудок. Так. У клітках де це так. Обставина. Правильно. Наступне, Наталко. Птахів можна випускати політати по кімнаті, але спершу треба зачинити всі квартирки, щоб папушка не вилетів на вулицю. А можна поділитися залежечкою напополам цим реченням? Так, я згоден, Наталочка. До сполучника «щоб». Так. Добре. Птахів можна випускати. Птахів – це підмет.
Питання. Можна кого? А, добре, це додаток. Правильно. Можна випускати, це присудок. Правильно. Політати. Що зробити? Так, отут цікавий випадок. Політати, це з якою метою буде? Політати, з якою метою? Політати по кімнаті, це все буде обставина. О, така велика. Так. Політати по кімнаті. Так. Але спершу обставина. Так. Треба зачинити це присудок. Так. Далі всі квартирки. Всі. Які? Які? Ага. Означення. Які? Питання, які? Означення. І означення, квартирки. Квартирки, підмет. Зачинити кого що? Додаток. Додаток. Прошу, Олеже. Щоб. Ні, не нічого, треба так. Та. Папушка. Це підмет. Так. Не вилетів. Присудок. Так. Куди? На вулицю. Це обставина. Правильно все. Відмінник. Так. Час оголошувати домашнє завдання. Любі учні, перепишіть, будь ласка, речення і підкресліть всі члени речення в них. Зазвичай папуги живуть не дуже довго, приблизно 10-15 років. Але Жако є довгожителем. В умовах гарного догляду він може відсвяткувати своє 70-річчя. Жако вирізняється розумом і кмітливістю. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Когда такая ситуация, карантин, это, ну, это вообще супер. Это то, что государство, наверное, могло и должно было сделать в данный момент. То есть это прям must have, да? О, это было прекрасно. Я почувствовал себя опять мальчиком, школьником, вернулся в то время, и, ну, было очень классно. Я бы с удовольствием советовал всем повторять такой опыт. Это для, ну, для самого себя, как бы проверка твоя, воспоминания твои, как ты учился в школе, что-то ли ты вообще что-то помнишь, потому что я что-то помнил, я собой даже немножко загордился.